У селі Мартинівка Старокостянтинівського району виник конфлікт поміж пайовиками та орендарями місцевих земель і майна. А причиною розбрату стала споруда за моєю спиною, яка на той час, коли розпайовували майно, була незавершеним будівництвом. І саме тому селяни цю споруду з бетонних блоків вважають власністю села та громади. Тому, коли орендарі-правонаступники колгоспу пригнали техніку для демонтажу споруди, люди позбігалися і не дали розібрати майстерню. Представник ТОВ «Агрорегіони» тоді викликав поліцію. Надійшло повідомлення від представника товариства з обмеженою відповідальністю ТОВ «Агрорегіон» про те, що сільські мешканці перешкоджають діяльності ТОВ «Агрорегіон» безпосередньо в будівлі і розбудові складських приміщень. А тепер головний в агрорегіонах з питань безпеки подав заяву до поліції на бунтівних селян. У них психологія залишилася, у деяких нам повинні і вимагательство. Вони на встречу пішли, із них, от вони пішли 10 чоловік, із них троє було п'яних. Поки приїхала міліція, от ці троє були взагалі на рогах. Цей чоловік, який на тиждень повернувся з АТО навести лад на роботі, стверджує, селяни крадуть з підприємства все, що можуть, погрожують підпалом та ведуть себе невиправдано агресивно. Адже всі документи на власність споруди в підприємства є. Бачив їх і сільський голова. У них законні документи, мокра печать, фірмені бланки. Я не знаю, дійсно, чи документи підроблені, чи не підроблені, в зв'язку з тим, що відсутні, на мою думку, я вважаю, відсутні акти прийому-передачі. Документи на власність датовані 11 лютого 2009 року. В них 15 об'єктів, в тому числі майстерня цегляна у понад 845 квадратних метрів. Що будівля не цегляна, очевидно, кажуть селяни, і вимагають у підприємства за майстерню гроші. Запропоновані 50 тисяч гривень їх не влаштовують. Майстерня була не завершена будівництво, вона не розпайовувалась тоді на той час. Людям нічого, ніхто ні рубля не виплатив з того. Все село на неї, якби раніше робило, і всім мало по рублю на цей майстерні попасти. Вишнополі таке саме здання, так, стоїть. Дали його вже пару років назад, продали розсільмажові. Ви бачили Вишнополі? 350 тисяч. А це 50? Зараз все ж по долару і по курсу валюти оціняють, а не так за це. Колишні плити. Що вона має комусь піти просто так? Якщо вона може так само мені, може піти любому з нас села. Ми хочемо якби для села на благоустрій продати оцю майстерню і благоустрій села зробити. Селяни переконані в своїй правоті. Незавершене будівництво, кажуть люди, не увійшло до переліку розпайованого майна колгоспу Крупської. Це добре пам'ятає голова ревізійної комісії Людмила Андріївна. І на зборах на останніх рішили так, що майстерня у нас була незавершене будівництво, остається за людьми. І так само дві вази в нас залишаються не розпайованих, садок, млин. Було це, каже пані Людмила, в 2007 чи в 2008 році. Жінка достеменно не пам'ятає. Але переконує, документальне підтвердження рішення зборів можна відшукати. Чи стане цей документ аргументом для юристів – невідомо. Як невідомо й те, чи готові селяни відстоювати свої права в законний спосіб. Бо вони й надалі налаштовані не допускати техніку агрорегіонів із вилами і сокирами, аж доки ті не відступляться. Деталі конфлікту у передачі «Село і люди» наступного тижня. Світлана Поробок, Юрій Чорний для інформаційного випуску.